Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Телеграм-канал «Офісна Мишеня» пише, що в кабінет Залужного прийшов озброєний спецназ. Втім, виконувати наказ ОП відмовився. Посиділи, поговорили з генералом, подякували за роботу та пішли. Ніяких допитів та обшуків у генерала вже не буде. Зеленський вперше зізнався, Залужного буде звільнено. Що ж, ймовірна відставка Залужного – це не тільки суверенне право президента на заміну головнокомандувача, це питання перемоги або програшу у війні. Почнемо спочатку, пише військовий та політолог Юрій Касьянов. Головне – перестати стріляти. Я хочу подивитися в очі Путіну. Формування ударних угрупувань російських військ біля наших кордонів не спостерігається. Західні ЗМІ поширюють фейки про майбутнє вторгнення Росії в Україну. Шашлики на травневі. Ніхто з високопосадовців не поніс жодної відповідальності, навіть політичної, за ігнорування очевидної загрози і невжиття рішучих заходів до відбиття неминучої агресії. У катастрофі перших днів звинуватили керівництво Збройних сил, яке є лише виконавцем волі політиків. За здачу території допитували генералів, але не питали політиків. Армія стала заручником політичних інтриг із прицілом на майбутні вибори. Хто вів переговори з ворогом незабаром після початку Великої війни? Політики. Хто піарився на втечі російських військ з-під Києва? Політики. Хто вимагав тримати Маріуполь до переможного кінця? Політики. Хто зняв вершки на крові Харківської та Херсонської наступальних операцій? Політики. Хто спалив боєздатні резерви в Сєвєродонецьку і Лисичанську? Політики. Мар'яна Безугла. Хто створив із губного Бахмута нікому не потрібну фортецю? Політики. Усі два роки великої екзистенціальної війни за існування політики роблять свій ГФР, ставляться до війни як до передвиборчої агітації, як до можливості заробити політичні очки і банальні гроші, звести рахунки з політичними конкурентами, зробити селфі з Байденом, ставляться до війни як до шоу. А весь тягар війни виносить на своїх плечах армія і населення. Хто з дітей політиків і чиновників сьогодні на фронті? Чим займається під час війни Верховна Рада? Що вирішує насправді уряд і хто такий Єрмак, якого ми не обирали? Розпіарений контрнаступ спочатку був приречений на провал саме тому, що був розпіарений. З кожної праски, з кожної пральної машини, хмари експертів і полчища політиків 8 місяців поспіль розповідали українцям, а заодно й противнику, як ми будемо перемагати. Як ми, весело, проломимо лінію оборони, змусимо тікати чмобіків і увійдемо до Криму, як ніж входить в масло. Але виявилося, що супротивник не дурень, що він невпинно зміцнював свою оборону, що всі бачили на супутникових знімках, будував лінію Соровікана, створював нові військові з'єднання, переводив економіку на військові рейки, загалом готувався. Але наші політики цього не бачили. Наші розвідники про це не доповідали, а якщо доповідали, то чому не було ухвалено адекватних ситуацій рішень? У нашому суспільстві, заколисаному ідіотською ура-пропагандою, до ворога ставилося як до карикатурного зображення Путіна на мішені в тирі, який тільки й чекає, коли по ньому вистрілять. Не вистрілило. У військових не було ілюзії, політики були в шоці. Вимога йти вперед коштувала нам тисячі життів і сотні одиниць бронетехніки. Ситуація зайшла в глухий кут, але не на полі бою, а у владних кабінетах, де не хотіли знати, чути, бачити очевидну правду. Противник сильніший за нас. Війна надовго, а західна допомога не безрозмірна. І взагалі треба жити своєю головою, покладатися на свої сили. У цьому суть конфлікту. Це не конфлікт між за і за. Це світоглядний конфлікт між дитячим бажанням тупнути ніжкою, щоб мати все одразу за наказом, і зрілою розважливістю, тверезою оцінкою сили можливостей, холодним розрахунком на довгу та виснажливу боротьбу. Якби я був президентом, а ми всі президенти, як казав колись Зеленський, я б гнав би поганою мітлою тих, хто говорить тільки приємні речі і пропонує прості рішення. Простих рішень немає, Володимире Олександровичу. Ніхто з генералів сьогодні не виграє війну на раз-два. Вибирайте тих, хто говорить правду, якою б страшною вона не була. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.